Дорогі брати і сестри, Слово Бога до нас сьогодні, те, що щойно ми почули, як завжди, багато Бог говорить до нас. Я почну від того, що мені здається найбільш важливе, так що мене доторкає особливо. Це закінчення Євангелія. Коли Господь приближається до своїх учнів, Він іде по морі. Це означає, що має владу над смертю. І апостоли спочатку в цьому страху, і Він говорить, це я є, не бійтеся. І вони хотіли взяти Його до човна. І вмить човен опинився на землі, до якої вони прямували. Мали якийсь ціль, мету конкретну, де вони прямували, так як ми маємо в нашому житті багато цілів, тих маленьких, кожного дня щось там осягнути, щось ми запланували в нашому подружжі, мати дітей, виховати гарно дітей. Також, як наше тут зібрання в тих справах захисту життя, промоції життя, також робимо свої плани і правильно, да? Хоча ми маємо свою мету, це осягнути чи це осягнути. Але є небезпека, що коли немає цього успіху, немає цього результату, який ми запланували, може бути потім розчарування, знеохочення. Що немає дитини, чоловік не міняється, люди не слухають нас і так далі. І ось це слово, яке нам дає визволення, об'являє нам правду, що ми осягаємо мету, коли Господь є з нами. Коли я приймаю, я хочу прийняти цього Христа Воскреслого, який шукає нас. Зараз для більшості, я може не знаю, чи для більшості, для частини з нас, великодній час. Але незалежно який час. Чи час посту, чи час великодній, пасхальний, Христос Воскреслий шукає нас. Так як приходив до своїх апостолів, так і до нас. Є час цієї любові, час шукання Господа, тому що Він шукає нас. І дуже часто є так, як в цій Євангелії. Незрозуміле, певно, для учнів було те, що Господь сказав. Після цього величезного успіху, коли накормив товпу людей, натовпи, і хотіли його оголосити царем, а він втікає. Він втікає і є на молитві. Цей захист перед цим божком успіху, що це може стати найбільш важливе, щоб людям подобатися, щоб людям дати те, що вони хочуть, так поверхнево. Він на молитву йде. А апостоли? А апостоли на морі, і важко. І, можливо, ставляють собі питання, чому він так зробив? Так як ми, може, ставляємо собі питання, чому так важко в цій нашому служінні буває? Чи в подружжі? Чи... І так він нас провадить. Так? Не все можемо зрозуміти. Можемо довіряти, що Він знає все, що відбувається. І метою є, щоб в кінці прийняти Його. І це є мета, якби на кожний день. Це найбільш важливе завжди. Це ціль, щоб Господь був зі мною. Щоб був в мені. В моєму човні. Да? Не є мета мати якісь там здійснення моїх планів. Це визволення, яке дає нам ця істина, що найбільш важливе. Христос Воскреслий. Бачимо в першому читанні цю міць Христа Воскреслого, тому що ми сьогодні були свідками, як Бог створює свою церкву, також цю структуру церкви, цих діаконів, це служіння, апостоли.
тут ми сьогодні чули, що багато людей їх слухає, приймає віру, але потім також будуть величезні переслідування. Вони є меншість, да? Можна сказати, навіть радикальна меншість. Ці перші учні, апостоли, діакони, це служіння різноманітне. Вони є меншість. Не мають ці структури, які ми сьогодні маємо. Но мають Христа Воскреслого. Мають Христа Воскреслого. І це їх майбутнє. І часто так буде в цьому досвіді перших християн, і не тільки перших християн, що залишається тільки Христос Воскреслий. І ми також якимсь чином приближаємося до такої ситуації, так здається, в Європі, в цій західної цивілізації, що також ми є меншість, більша і більша меншість. Є спокуса бути як інші, не бути відкинутим. І шукати якогось компромісу з тим світом. Ну, коли дивимося на діяння апостолів, бачимо, що ці через зустріч з Христом Воскреслим все міняється. Появляється ця нова культура, нова людина, новий спосіб відносин, новий спосіб переживання подружжя, новий спосіб підходу до життя. Це завдяки Христа Воскреслого, який також сьогодні тут приходить до нас. Христос Воскреслий. І метою є кожен день переживати саме з ним, шукати перед усім Його. Можна тут ще додати декілька слів. Що означає це Воскресіння? Ця подія радикально нова в історії людства. Чогось такого не було. Коли Господь говорив до своїх учнів про Воскресіння, то вони між собою, а що це означає Воскресіння? Цей факт, що там колись, 2000 років тому, якась людина померла і повернула до життя. Який це має зв'язок з нами, з твоїм життям? Знаємо, що Господь живе. Що Він живе. Папа Бенедикт любив вживати таке слово «стрибок». Остання Пасха в цьому розвитку життя на планеті Земля. В цій еволюції життя. Що людство завдяки цього факту, що Бог став людиною. І ця людина, Ісус Назарету, не була замкнута в собі. Він був в радикальній єдності з Богом. Так радикальної єдності з Богом, що був одною особою. Він як людина і Бог. Бо був людиною, справжньою людиною і був Богом. І через любов до нас, з любові до нас, Він прийняв смерть. Дозволив себе вбити. Але через цю єдність, яку Він мав з Отцем, Він воскрес. Переміг смерть. І впровадив людську природу в життя самого Бога. Бо він мав звичайну людську природу, цю матерію людського тіла, яку має кожен з нас. І він впровадив цю людський рід, це нашу прилюдську природу в життя самого Бога. І через це він має міць жити в кожним з нас. І ця міць цього Воскресіння, яка właśnie приносить цю перемогу над смертю і дає вічне життя, не самотне вічне життя, бо часто ми говоримо про, що маємо безсмертну душу. Але яка тобі користь з твоєї безсмертної душі, якщо ти будеш сам? Так і зараз. Уяви собі, що ти живеш, да? Не маєш друзів, не маєш батьків, не маєш брата, сестри, не маєш дружини, не маєш дітей. Ти сам, самотній. І що це за життя? Саме життя, безсмертя, без любові, без відносин, це як прокляття, це пекло.
страждає людина найбільше від самотності. І ось через Воскресіння Ісус Христос дає можливість для кожної людини, для кожної істоти людської бути в цій єдності з Богом. До нас це приходить через віру і через хрещення. Через віру і через хрещення. В хрещенні ми отримали цю, також треба сказати, радикальну зміну способу існування. Спосіб існування був раніше, після первородного гріха, в самотності, що ти не відчуваєш любові Бога. Не можеш бути в якійсь глибокій єдності з Богом. І це є пекло. Поки ти на землі, то маєш багато обезболіваючих, що не відчуваєш цього, може, так міцно, цієї самотності своєї, в глибині свого буття. Але після смерті фізичної, або коли є хрести, страждання, проблеми, дуже міцно відчуваєш. Люди не витримують цього, кладуть руки на себе. І ось через хрещення ця перемога Ісуса Христа над смертю, над самотністю людини, над пеклом, вона є в тобі. Що ти тепер маєш в собі дитинство Боже. Маєш в собі здатність входити в відносини з Богом як Отцем. Це Боже, ми часто говоримо, що ми діти Божі. Ну, ми діти Божі, але дитина Божа є подобна до Бога. А ми це втратили в якимсь чином. Да? Цю здатність входити в відносини з Богом як Отцем. Через віру і хрещення заново це є в нас. Святий Павло говорив цю тайну не тільки свого якби, досвіду містичного, духового, але саме про це, що відбувається в час хрещення. Що не живу вже я, а живе в мені Христос. І наша мета, щоб це було, незалежно, чи я хворий, чи я здоровий, чи я багато зробив, чи мало зробив, тільки щоб цю конкретну ситуацію, яку Бог дає, цю зараз ситуацію, наприклад, війни, також цю ситуацію, може, в твоїй сім'ї, хвороби, трудності, щоб це переживати як дитина Божа. Це є ця мета. І коли ти з Господом, незалежно, які, скажімо, зовнішні результати, який успіх, так по-людськи, то ти осягнув ціль свого життя, ціль цього дня. Да? Цей день є, яка мета цього дня? Щоб я цей день пережив з Христом. Чи дозволив, щоб Він жив в мені. Всі цього навчаємося і особливо, зрозуміло, Євхаристія є цей момент, коли пробуємо це досвідчити, пережити, щоб Його, власне, Його дає нам Він себе в своєму тілі, в своїй крові. Та свою ідентичність нам дає. Ідентичність Сина Божого, дитини Божої. Да. Він помер і воскрес, щоб це могло бути в тобі, і це прийшло в тебе через хрещення. І потім зрозуміло є всі умови, щоб це жило в нас. І вже закінчую також в цьому. Кожен має, як бачимо, також свої покликання, свої служіння. Мають апостоли, які мають турбуватися перед усім про це Слово, бо воно і завжди у початку. Без цього Слова, яке дає нам віру і дає нам контакт з Христом Воскреслим, потім мусить це бути завжди у початку нашого служіння.